Так, есть контакт. Магазин харчи. Чудово. Ви ж розумієте, що ми спеціально приїжджаємо, проміряємо, хто торгує. Мужики в армії йти не хочуть, сидять дома п'янкуються, устраюють дівоші. Ви цьому сопутствуєте, починається все з цим. Ви розуміли. Отак і власнику передасте. Яка різниця? Знаєм чи не знаєм? Дівчата, було сказано прибрати весь алкоголь з полиць. Я розумію. Давайте, все і займаємо. Не продала, ну оце буде. Є розпорядження керівника військово-цивільної адміністрації. Під час введення в Україні військового стану торгівля алкогольними витримати. Ви знаходитесь зовсім поруч з військовою частиною. Ось дивіться. 50 грам, 11.50, 100 грам, 22.50. Це було до війни. Ну яка війна? Ну, у вас на полицях стоїть товар. Це все повинно бути. Добрий день. Заступник міського голови. Скажіть, будь ласка, ви в Україні проживаєте? Ви працюєте на агресора? Є рішення. Все прибрано, все гарно. Нас під поли продають. Під час введення алкогольний асортимент, він буде винесений на вулицю, навіть і займатися не буде. А розбити його тут в присутності поліції, правоохоронних органів, міської влади. Завозьте продукти харчування для людей. Муку, сахар, консерви. Гречку, таке замовлення. Подніміть. На розвів торгуєте чи ні? Стоя, як говорять, тут же стоя. Отам водка, десь вон, водка є, вон, ніж вон. Я знаю все. Ви ще самі вживаєте, скажіть, на робочому місці. Я в присутності поліції ми це робимо. Та не зимай, подивіться. Та не зимай, подивіться. Тут вважайте в магазину, визивайте. Ще одна точечка. Звісно. Гроші ж важливіше. Життя. Міська рада. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, заступник міського голови. Зараз держави військовий стан. Держава воює. Військово-цивільна адміністрація видає накази про заборону торгівлі алкогольних напоїв. Скажіть, ви зрадниця? Ні. Чому ви продаєте алкоголь? Що оце таке ось у вас на магазині? Оце. Чого ви цього не робите? Ви бачили, скільки люди гинуть? А це як? Ви розумієте, що здерло чи не здерло? Чоловіки по-різному реагують на ту ситуацію, на той стан, який зараз у нас у державі. Де її? Це все буде розбито в присутності поліції, розбито біля магазину. І хай тоді власник звертається до президента України і пояснить, що я така скотиняка, як каже один наш народний депутат, торгував горілкою, тоді, коли в державі війна, тоді, коли заборонено продаж алкогольних напоїв. Є ще одна спокуса. Спокусливі магазини у нас продають алкогольні напої. Алкогольні напої не продаються. Не продаються. Не продаються. Вивіска є. Слово «не», мабуть. Так. Дівчатки, так я не можу зрозуміти. Алкогольні напої продаються чи не продаються? Не продаються. Не продаються. А що це таке тоді? Міська рада. Заступник міського голови. Розстріляйте мене зразу. Я не хочу нічого обсуждати. Ви власник чи ні? Ви власниця. Так от дивіться, в присутності поліції. Я вам ще раз проводжу якусь профілактичну роботу. Держава перебуває в стані війни. Введено президентом військовий стан. Вас можна зараз розцінити як зрадницю. Рішення військово-цивільної адміністрації, продажа, послуги. Ви дуже розумно, не можете зрозуміти. Ви дуже розумно? Так, вилучаємося. Все вилучаємо. Де алкоголь? Показуйте. Показуйте, де алкоголь. Це якраз і в ящиках. І займаємося. Відкрите. Ой, молодець яка. Молодець. Кошти поверніть. Все перечитуємо, пише на список. Продали без чека. Поверніть. Там ще розв'язку. Каже, я не продаю, кому попало. Я просто їм наливаю. Дайте підводи. Саня, добрий день.
Серега, привет. Де самогонку брала? Я не брав, Саша. Де брали самогонку? Я не брав. Я тобі хто брав? Кажи. Я знакому дав гроші, він велику. Ребята, я поїхали, де брали? Ми вибивали двері. Де вон брав? Йо, сука! Зібрав статті 40-го, національну поліцію, ведеться відеоснімка. Ого! Молодець. Молодець. Последній, обов'язково. Виключаємо. Де брала ти? Та ось це вже нема, пусти без кого. Давайте, ого, ти! Давайте. На дворі. Ой, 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 виноска так. Ось сюди, ось, щоб чула. Фу, смотри, такий, боже ж ты. Список з ложничками, да? Да, Юля, бачите, сама. Юля сама популярна. На 1390 заложала. Кидайте, вже пооддавала. Юля вже віддала. Бережно, бережно, гаряче. Бережно, Денис. Та ти що, звісно, смурить такий. Як же ж воно смердить, а? Да, дякую величезно. Будемо на зв'язочку.